Екологічна криза призвела до формування нової концепції розвитку, так званої нанотехнологічної революції. Одним з напрямків нанотехнологічної революції є розвиток біотехнологій. За оцінками ряду спеціалістів, у найближчі роки близько 20% продуктів, які отримають шляхом хімічного синтезу, можна буде виробляти за допомогою нових біотехнологій, що знизить основні виробничі затрати на технологічне обладнання на 20%, а енерговитрати – мінімум на 50%. Біотехнологію можна визначити як ряд технологій старих і нових, що включають використання біологічних процесів живих організмів у промисловості, сільському господарстві та інших сферах прикладної діяльності. Старі методи ґрунтуються на використанні ферментів у біологічних реакціях. До нових методів біотехнології відносять біологічні процеси, які базуються на генетичному та клітинному конструюванні. Останнім часом бурхливо розвиваються біотехнології, в яких використовуються фотоавтотрофи, організми, для існування яких досить тільки простих речовин і енергії сонячного світла, зокрема мікроводорості. Мікроводорості – широка група фотосинтезуючих організмів, яка включає ціанобактерії, діатомові, одноклітинні зелені і деякі інші види водоростей. Вони можуть розвиватись у складних агрокліматичних умовах і продукувати цілу низку корисних продуктів – жири, білки, вуглеводи, барвники, біологічно активні сполуки та інше. Особливу зацікавленість викликає використання мікроводоростей як організмів, здатних запасати сонячну енергію за рахунок фотосинтезу, оскільки ефективність перетворення енергії мікроводоростями значно вища, ніж вищими рослинами. Значення культури водоростей у фізіолого-біохімічних дослідженнях загальновідоме, а той факт, що водорості є одним із найбільш ефективних перетворювачів сонячної енергії, робить їх культивування дуже перспективним. Використання фотосинтетичного принципу трансформації сонячної енергії для створення сучасної альтернативної енергетики останніми роками викликало величезну зацікавленість через кризу традиційної невідновлюваної енергетики. Технологічна біоенергетика сьогодні розгортається в декількох напрямках. Переробка біомаси, яка накопичується в результаті фотосинтезу на дешеве і висококалорійне паливо, метан та інші вуглеводні, етанол, бутанол та інше. Модифікації самого процесу фотосинтезу, внаслідок чого енергія світла з максимальною ефективністю спрямовується на утворення водню або іншого палива, обминаючи стадію фотоасиміляції СО2 і синтезу компонентів клітини. Однією з відомих водоростей є хлорела. Вона не має собі аналогів у тваринному світі. Хлорела відноситься до класу одноклітинних зелених водоростей. Її місце існування – прісноводні водойми, де ця мікроскопічна водорість, що володіє великим запасом хлорофілу і комплексом рідкісних поживних речовин, бере участь в процесі фотосинтезу, поглинаючи вуглекислий газ і насичуючи повітря киснем. Хлорела вважається довгожителькою нашої планети. Її існування вимірюється більш ніж 2 мільярдами років. Завдяки унікальній клітинній структурі, хлорелі вдалося пережити велику частину всієї флори і фауни нашої планети. Величезний дослідницький інтерес вчених усього світу до хлорели визначається перш за все багатющим складом всього спектра біологічно активних речовин, високою їх концентрацією і порівняно простою технологією отримання великих кількостей її біомаси. Хлорела – активний продуцент білків, вуглеводів, ліпідів, вітамінів, і зазвичай в сухій біомасі хлорели міститься 40-55% білка, 35% вуглеводів, 5-10% ліпідів і до 10% мінеральних речовин. У білку хлорели більше 40 амінокислот, в тому числі всі незамінні. За вмістом вітамінів хлорела перевершує всі рослинні корми і культури сільськогосподарського виробництва. Крім каротину, якого в хлорелі міститься в 7-10 разів більше, ніж у шипшині або сухих абрикосах, ця водорість, на відміну від вищих рослин, містить також і вітамін А в чистому вигляді, вітаміни D, B12. У макро- і мікроелементний склад суспензії хлорели входять кальцій, фосфор, магній, калій, мідь, залізо, сірка, цинк, кобальт, марганець, цирконій, рубідій та інші мікроелементи. Клітини хлорели багаті йодом. Близько 80% всіх жирних кислот хлорели доводяться на ненасичені.
є попередниками простагландинів, що володіють дуже високою біологічною активністю і забезпечують у тварин гормональну регуляцію чи не всіх фізіологічних процесів і збереження гомеостазу. Поліненасичені кислоти, наприклад, арахідонова, лінолева, ліноленова, є незамінними, тобто не синтезуються в організмі тварини, але необхідні для нормальної життєдіяльності і повинні надходити з кормами в кількості близько 2 грамів на добу. Всього в суспензії хлорели виявлено понад 650 різних речовин. І таким чином, додаючи хлорели у тваринам до корму у вигляді суспензії, можна ліквідувати дефіцит елементів мінерального живлення в раціонах годівлі. Про високі біологічні цінності складових водорості каже, наприклад, той факт, що 1 кілограм арахідонової кислоти, технологія отримання якої з хлорели розроблена, коштує на світовому ринку 700 тисяч доларів. Дивовижні й виняткові переваги давно визначили широке застосування хлорели в різних областях діяльності людини. Сільське господарство, медицина, харчова промисловість, парфумерія, очищення стічних вод і так далі. Хлорелу широко застосовують у всіх розвинених країнах для збагачення продуктів харчування біологічно цінними поживними речовинами. В 2017 році компанія Alana Eco взяла участь у виконанні НДДКР по відпрацюванню регламентів технологій та режимних параметрів обладнання з вирощування мікроводоростей в біореакторах для їх подальшої переробки в біопаливо. В результаті виконання роботи було створено автоматизований комплекс з дослідно-експериментального вирощування суспензії мікроводоростей хлорели. Головне призначення створеної в результаті виконання НДДКР продукції – її використання при будівництві заводів з виробництва біопалива з мікроводоростей. Ефективність комплексу визначається застосуванням при його створенні новітніх біотехнологій з оптимізацією параметрів середовища для росту біомаси. В структуру комплексу додана інноваційна ультразвукова технологія стимулювання росту хлорели, яка працює за допомогою ультразвукового генератора, спеціально розробленого для цього процесу. Така технологія забезпечує безперервне цілорічне вирощування сировини, суспензії хлорели і характеризується безвідходністю виробництва. Конкурентоспроможність продукції забезпечується в першу чергу за рахунок унікального поєднання в єдиний процес таких явищ, як орбітропізм, сили стокса, керований вплив на клітини хлорели ультразвуковими хвилями завданої потужності та частоти і використання моделі Шаубергера. Автоматизований комплекс «Біодрам» розроблений за модульним принципом, який дозволяє створювати масштабне та потужне виробництво суспензії хлорели завдяки поєднанню модулів в один комплекс. Автоматизований комплекс складається з наступних блоків. Блок автоматизованого керування технологічним процесом прототипу має мікропроцесорну систему контролю і керування засобами контролю параметрів, технологій і стану обладнання, мікроконтролером виробництва Unitronics і ПОМ оператора-технолога. Блок біореактору. Об'єм біореактору становить 7 метрів кубічних, в якому здійснюється циркуляція завантаження і розвантаження суспензії з культурою мікроводоростей, встановленими засобами контролю та керування освітленості та температури середовища. Біореактор має спіралеподібну форму та знаходиться на рухливому барабані. Блок ультразвукового реактору. Ультразвуковий реактор використовується для стимулювання і збільшення швидкості процесу поділу клітин. У реакторі також відбувається введення в суспензію хлорели поживного середовища, макро- і мікроелементів, збагачення її вуглекислотою CO2 та здійснюється відбір кисню O2. Всі модулі з'єднані між собою системами трубопроводів, обладнаними відповідними датчиками, які забезпечують постійний контроль за вирощуванням хлорели на всіх стадіях процесу. Технічні характеристики заводу з 18 автоматизованих комплексів «Біодрам». Продуктивність заводу з вирощування суспензії хлорели з 18 секцій «Біодрам» – 9 тисяч тонн на рік. Загальна площа заводу – 650 метрів квадратних. Електрична потужність – 90 кВт-годин. Утилізація двоокису вуглецю – CO2 – 1000 тонн на рік. Виробництво кисню – О2 – 900 тонн на рік. Щиро дякуємо за увагу! Компанія Alana Eco чекає на пропозиції до співпраці. Офіційний сайт компанії alana-eco.com.